Дипломи про успішне закінчення курсів з англійської мови вручили переселенцям, які проживають в Миколаєві. Соціальний проєкт передбачає вивчення англійської або допомогу у поновленні базових навичок. Ігор Мілейко приїхав до Миколаєва з Донецька 2 роки тому. На роботі чоловік часто спілкувався з іноземцями, але мову знав поверхово. Соціальний проєкт допоміг йому значно покращити рівень знань англійської. Уровень знания английского у меня уже имеется, опыт работы в иностранных компаниях. Но для себя хотелось как-то усовершенствовать знания, приобрести новых друзей, познакомиться с историей, культурой города Николаева посредством занятий в библиотеке. Для меня этот курс прекрасная возможность получить новые знания, получить приятнейшее общение и получить замечательный опыт нових педагогічних технологій. У листопаді минулого року за підтримки посольства США в Україні у бібліотеці імені Марка Кропивницького був розпочатий соціальний проект «Ділова англійська» для вимушено переміщених осіб, який триватиме 9 місяців. Конечно, рассчитано на людей, в первую очередь, которые могут самоорганизоваться, посвятить самообучению свое время. И Но это происходит, все наши студенты, они должны знать, что они не брошены в пучину одиночества освоения этого английского языка. Все проходит под контролем и при консультировании непосредственно онлайн-преподавателей. Це новий формат вивчення мови. Організатори максимально відійшли від лекцій. Тим пак учні мають можливість навчатись дистанційно. Курс представляет собой смешанную форму обучения, то есть это онлайн и аудиторная форма. Студенты получили доступ к платформе виртуальний. Вони заходять в щось типу класного, віртуального класу, де у них є завдання, контент, з яким вони працюють, взаємодіють, і є онлайн-інструктор. Випускники першого етапу проєкту отримали сертифікати про закінчення навчання. Подібні курси є в Києві, Луганську, Дніпропетровську, Одесі. У першому навчальному модулі брали участь близько 60 слухачів. Тетяна Гарбарець, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.